партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі НТА. Сьогодні говоримо в програмі про лікування та реабілітацію воїнів, які боронять державний кордон. Як сьогодні в умовах воєнних дій працюють медики в госпіталі та на передовій? Від початку антитерористичної операції у госпіталі Західного регіонального управління прикордонної служби України пройшли лікування та реабілітацію понад 1500 учасників антитерористичної операції. Медична служба має чітку структуру і враховує усі типи медико-соціальної допомоги в умовах, зокрема, і бойових дій. У нас налаштована така етапна медична допомога. Це перша допомога на полі бою, потім лікарська і далі спеціалізована допомога в госпіталях. В госпіталях також проходять медичну реабілітацію, коли загоїлись рани. У нас працюють психологи, психіатри. Після цього етапу у нас є ще один етап такої медичної реабілітації – це санаторії. У нас, на жаль, втрачені санаторії в Криму, але ж в Одесі залишились. І ми всіх воїнів АТО проводимо через цей санаторій як медичну реабілітацію. І крайній етап – це соціальна реабілітація. У структурі надання медичної допомоги військовим Державної прикордонної служби є кілька етапів, кажуть в клінічному госпіталі Західного регіонального управління Державної прикордонної служби. Це від первинної і до високоспеціалізованої, з врахуванням особливостей служби. Спочатку проведення операції антитерористичної у нас проліковано більше 1500 учасників АТО, з них близько 600 – це поранені були. Вони всі пройшли у нас лікування, пройшли оперативне лікування. Частина з них, яка потребувала реабілітації, скерована на реабілітацію. Із всіх учасників поранених, які в нас пролікувалися, тільки один був звільнений з військової служби. Це унікальний випадок. В минулому році військовослужбовець Луганського загону отримав важку поєднану кранньо-скелетну травму, є відкриту черепно-мозкову травму, переломи кісток, черепа, там крововиливи у мозок. І прогноз спочатку був дуже песимістичний. І після проведеного оперативних лікувань він був скерований до нас для реабілітації. І вихід даного військовослужбовця був дуже сприятливий. Він відновився як психологічно, так і фізично. І зараз працює працівником в нашій структурі і, власне, в IT-технологіях, в тій сфері. Завдяки комплексному підходу в лікуванні усіма доступними сучасними методами вдається не лише покращити стан здоров'я пацієнта, відновити його функції, а й в деяких випадках повернути в прямому сенсі до життя. Більшість пацієнтів у нас проходять планові оперативні втручання, особливо це на даний момент це найбільше пацієнтів, це яким виконується артроскопічні операції на коліні, тому що ви розумієте, що в повне військове спорядження це біля 30-35 кілограм. І під час різноманітних операцій там вони отримують, як правило, пошкодження коліна, це травми менісків, розриви зв'язок. І, як правило, тобто ми мали за цей рік 6 пацієнтів, яким виконані артроскопічні різного роду пластики. Також у нас є пацієнти, яким ми виділяємо уламки, осколки, тобто пацієнти, які потребують вже відновної хірургії і також реабілітаційне лікування. З початком бойових дій роботи у нас стало досить багато, тому десь біля четверті всіх хворих – це є хворі, які повернулися з зони бойових дій. З початком воєнних дій на теренах держави навантаження на військових медиків відчутно зросло. Зараз навантаження практично в два рази більше, можу сказати так. В зв'язку з тим, що є і АТО, і мобілізовані. Мобілізованих також багато. При призові, при проходженні на Державну прикордонну службу, всі призовники повинні пройти військово-лікарську комісію, що означає, що вони повинні пройти поглиблений медичний огляд. Медики кажуть, зараз збільшилася кількість захворювань, здебільшого через ретельність
ретельне обстеження. Додається і психоемоційний фактор, який слугує ніби пусковим механізмом до загострення захворювань, зокрема серцево-судинних. Це невеличке відділення клініки терапії, в якому ми лікуємо пацієнтів з серцево-судинною патологією. Відділення є невеличке, але за останні роки зріс відсоток тих пацієнтів, які страждають на серцево-судинну патологію, власне, в нашому шпиталі. Причин є багато. Перша причина – це є наслідки перебування в АТО, де є загострення хронічних захворювань і також є багато нових захворювань, які появляються. Це велика кількість мобілізованих громадян, які фактично тільки в нашому шпиталі іноді перший раз є досить ретельно обстежені, де ми виявляємо іноді дуже такі навіть рідкісні захворювання, дуже багато виявляємо вроджених вад і їх наслідків. Ну і третій момент – це є також мобілізація пацієнтів, які є пацієнтами середнього віку. Тобто, відповідно, це вже пацієнти, які приходять служити з певною кількістю захворювань. І захворювання помолодшило. Це означає, що раніше, наприклад, якщо гіпертонія починалася в 40 років, чи ішемія, зараз ми виявляємо випадки і в молодих 20-річних хлопців. Це, можливо, пов'язане з психоемоційними навантаженнями. Крім того, мобілізовують людей, які не обстежуються. Тобто людина вважає себе здоровою, вона йде добровільно в прикордонну службу, служить півроку, перебуває в ділянці АТО, і там на нього починаються скарги на підвищення тиску, на болі за грудиною. Зв'язківець Олег Руденко проходив службу впродовж 3 місяців в одному з підрозділів прикордонників в районі Краматорська. Прикордонник каже, обійшлося богодякувати без травм, однак здоров'я не витримало. Після повернення трошки загострилися деякі хвороби і звернувся в наш львівський клінічний шпиталь. Завдяки фаховості, досвіду роботи, забезпеченості клінічного госпіталю мене, так сказати, підтримали, поправили здоров'я. Працюють і психологи, і лікарі підходять, і медсестри так само всі, так сказати, з душою відносяться. Фізіотерапія завжди була помічною, вона застосовувалася для профілактики, лікування, реабілітації пацієнтів. При пошкодженнях нервової провідності, нервового волокна в кінцівках, порушується рухливість кінцівки, не працюють м'язи. І, відповідно, ми стимулюємо регенерацію, відновлення нервового волокна, кровообіг відновлюємо, а також рухливість м'язів відновлюємо, щоб вони не замістились сполучною тканиною і, відповідно, не втратили функцію назавжди. Підбираючи відновне лікування, враховують лікарі і індивідуальний підхід. Ну і в нинішніх умовах кожному подвійну порцію уваги та турботи. Звичайно, ми застосовуємо навіть і музикотерапію, і інколи навіть можемо застосувати ароматерапію, якщо бачимо, що психологічний настрій не дуже позитивний, але створюємо таку позитивну ауру для наших військовослужбовців, щоб вони морально відпочили. Щоб реабілітація перебігала якомога швидше і ефективніше, лікарі госпіталю вдалися до усіх відомих методів. Навіть підвальні приміщення облаштували під читальню та фітобар. Тут, як з'ясувалося, улюблене місце пацієнтів. В нашому арсеналі, власне, в відділенні народної медицини є фітобар, де є також чаї заспокійливі, також різні види чаїв, які також допомагають в даному випадку, не використовуючи або зменшуючи використання медикаментів, дозволяють так допомагати пацієнтам. Плюс водолікування, там цілюща дія води там доведена вже практикою. Нещодавно госпіталь прикордонників отримав також від благодійників сучасне вкрай необхідне обладнання – реанімобіль та рентгенівський апарат. Він вибирає практично в автоматичному режимі програму для кожного хворого. Тобто, якщо хворий, скажімо, повніший, йому потрібно більше навантаження рентгенологічне, якщо худіший – менше. Він сам автоматично вибирає, що дає йому менше опромінювати, а якісніші знімки робити. А отриманий в подарунок реанімобіль вирушив у зону АТО до підрозділу прикордонників. Цей реанімобіль, він буде використаний, як і в тому числі і міні-операційна. Тобто ми наближаємо медичну допомогу до передової. Там буде лікар, який зможе надати більш якісну первинну допомогу. А ви ж знаєте, що в таких ситуаціях то там лічені хвилини грають роль.
Медики госпіталю у більшості проходили службу і на передовій. Відтак набули досвід роботи в умовах бойових дій. Взагалі така ситуація мобілізує дух всього колективу медиків. Дуже велике значення набуло те, що лікар, в принципі, він вузьконаправлений спеціаліст. Але в умовах бойових дій, безпосередньо на передовій, коли треба було приймати рішення, і лікар, хірург лікував і терапевтичну патологію, і неврологічні патології, і вплоть до того, що навіть надавав стоматологічну допомогу, коли не було можливості звернутися до стоматолога. Злагодженість в роботі медиків та забезпечення усім необхідним на передовій – важлива річ, кажуть поранені. Тільки коли прибув, зразу надали медичну допомогу, зразу дали направлення. Все поробили, дуже вдячний всім, тому що мені дуже допомагають. Враховуючи те, що все ж таки зараз дуже багато учасників АТО, людей, які побували там, на східній ділянці кордону, більш чуйність, тому що вони там стояли за нас, а ми відповідно відчуваємо потребу їх хоч чимось віддячити, хоча б тим, що ми тут для них можемо зробити. Дуже велике значення в реабілітації, в лікуванні прикордонників, особливо ті, що повернулися з зони АТО, має безпосередньо психологічна допомога і реабілітація. Враховуючи міжнародний досвід психологічної реабілітації людей, що повертаються з гарячих точок, лікарі, які працюють з учасниками АТО, усім рекомендують мінімізувати нав'язливі бесіди з воїнами, які були в зоні воєнних дій. Посттравматичні стресові розлади, це не є захворювання, воно проходить. Але для цього треба турботу, ласку, толерантність по відношенню до цих людей. Бажано теми, що стосуються війни, з цими хлопцями не обговорити, особливо на першому етапі після повернення. Через півроку, через рік, коли ті спогади трошки притухнуть, коли людина адаптується і повернеться до нормального життя, вона може і сама розкаже вам те, що вони бачили, що вони відчували, яких діях вони приймали. Але на першому етапі бажано не згадувати це. Від початку антитерористичної операції у госпіталі Західного управління прикордонної служби України пройшли лікування понад 1500 учасників АТО. Медики госпіталю провели понад 200 надскладних операцій, а реабілітацію пройшли майже 500 прикордонників. Військові лікарі запевняють, жоден прикордонник не залишається поза увагою медичних працівників. Оскільки у воїнів, особливо учасників АТО, завжди є потреба у реабілітації та психологічній підтримці. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».